Гаряча кров нової поліції. Дмитра Міхальця, керівника івано-франківських патрульних, звинуватив у побитті учасника ТО. У Фейсбуці швидко поширилися фотографії синців Івана Чайковського. Як наслідок – сутички з головним поліцейським. Постраждалий стверджує, синці він заробив, коли прийшов у кабінет Дмитра Міхальця з вимогою оскаржити постанову, яку на нього склали поліцейські днем раніше. Як розповів нам Іван, правоохоронці невірно вказали знак, який він порушив. Я кажу, як ви можете бути керівниками поліції, як ви не знаєте елементарно правил дорожнього руху? Він тоді встав, але я знаю, я покинув посвідченням не на його стіл, а такий біля нього стіл. Він ззаді стояв і хватнув мене от за руку і спочатку за поранення. І почав викидати мене з кабінету. Я кажу, пустіть, покажу, у мене рука болить. Він потім, бачите, зловив вище мене. Почав викидати. І кажу, я не піду без своїх документів. Кажу, я заберу документи, я вийду сам. Дещо по-іншому ця історія звучить з уст керівника патрульної поліції. Однак він не заперечує, що зі свого кабінету виводив Івана за руку. Слова, як я атошник, інвалід, чому ви склали на мене постанову, де я відповів, що перед законом всі рівні. В той момент він вже поводив себе конфліктно, почав розмахувати руками і також кидатись документами. А саме, посвідченням учасника бойових дій він кинув в мене. В мене в управлінні служить 36 учасників АТО. І вони собі не дозволяють так себе поводити. Хто ж винен у цій ситуації, розбиратиметься прокуратура. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК «Карпати».